Майже 3 мільйони трудових мігрантів з України наразі працюють по всьому світу. Такі дані наводять в Інституті демографії та соціальних досліджень. Понад 60% заробітчан – це молодь віком від 18 до 30 років. Що змушує людей мігрувати? Давайте з'ясуємо. Вперше на роботу до Чехії Микита поїхав торік. 5 днів на тиждень по 8 годин він працював на заводі, де збирав автозапчастини для іномарок. І так 3 місяці. Далі працевлаштувався у Польщі, а потім знову повернувся до Чехії. Микита має вищу освіту і навіть трохи працював за спеціальністю на батьківщині. Однак перевагу надає все ж короткочасним заробіткам за кордоном. Я зарабатував там 33-34 тисячі, це в гривнах вже, і це в 3 рази більше, ніж в Україні. Тут моя зарплата в готелі була 7 тисяч. Коли ми працювали навіть в нічні зміни, у нас були доплати, ну, зрозуміло діло, що в Україні такого немає. Тут просто ми працюємо на ставку, яка у нас по договору. Вакансії хлопець шукає через посередників, яким за послуги сплачує кругленьку суму. Для українців зазвичай пропонують роботу, де не потрібна освіта та додаткові навички, каже Микита. Заробітчанам там надають і житло, інші витрати він покриває самостійно. Вільні гроші хлопець накопичує. Каже, працювати за кордоном – це ще й варіант побачити світ та поспілкуватися з іноземцями. Утім, останнім часом українців за межами батьківщини дедалі більшає. Польщу вже, так скажемо, окупували українці, там поляків так толком не пообщаєшся з поляками. Там багато українців вже, навіть начальство там на складі було у нас, українці. Основною причиною трудової міграції експерти називають задоволення мінімальних потреб сім'ї. Таких заробітчан – половина від загальної кількості. Трохи менше 30% українців виїжджають за кордон заради самореалізації, всі інші не бачать перспектив в Україні. Завдяки тому, що світ глобалізувався, є більш успішні економіки, і тому українські громадяни використовують ці можливості задля того, щоб, наприклад, за свою роботу отримувати більш високу заробітну плату. Виїжджає за кордон переважно молодь, бо в Україні, кажуть фахівці, немає конкурентноспроможних пропозицій. Тож виходить, що наші світлі голови працюють задля розвитку інших країн. І цю проблему мають вирішувати на державному рівні. Також мають пропонуватися певні моменти, що стосуються кадрового влаштування. Ми маємо працювати з ринком праці, маємо працювати на те, щоб все ж таки збільшувалась кількість робочих місць. Також дивитися, власне, на потреби молоді. Шаленої популярності трудова міграція набрала за останні 10 років. З впровадженням безвізу бажаючих виїхати за кордон побільшало. За даними Міністерства соціальної політики, в 2019 році в окремі періоди на заробітки виїхали майже 9 мільйонів українців. Однак у 2020-му через пандемію більшість мігрантів повернулись. Тоді економіка трохи стабілізувалась, але цьогоріч заробітчани знову її похитнули. В марте на этот год уехало 50 тысяч человек, если за прошлый год, за весь текущий 2020 год уехало 40 тысяч человек. Не хватает рабочей силы, и из-за этого наша экономика недополучает своей прибыли. Зупинити трудову міграцію, кажуть експерти, майже неможливо. Рівень життя та роботи, який пропонують за кордоном, випереджає Україну на 20-30 років, але варіант для нашої країни все ж є. Если в Украину придут больше компаний с иностранными инвестициями, плюс если государство поддержит средний и малый бизнес и даст больше привилегий развитию мелкому бизнесу, то, конечно же, тогда и появятся новые рабочие места. Працювати за спеціальністю потрібно ще зі студентства, переконані у Дніпровській політехніці. Зокрема, в університеті діє кілька програм з працевлаштування. Також у виші пропонують можливість навчання за обміном. Десяток освітніх програм 100% є стосовно подвійних дипломів. Стосовно міжнародних стажувань, то фактично за кожною спеціальністю є можливість отримати таке міжнародне стажування. Найголовніша вимога – це знання іноземної мови. Щорічно політехніка випускає до 3 тисяч спеціалістів різних рівнів, і майже 80% із них залишаються працювати в Україні. Більшість випускників саме технічних, вони працевлаштовані вже протягом 2-3 курсу навчання, адже є можливість співпрацювати за дуальною формою здобуття вищої освіти. Однак, аби економічний стан України покращився, зусиль має бути набагато більше, і їх треба спрямовувати вже зараз. Софія Куценко, Сергій Озеров, Олександр Литвин. Новини 11 каналу.
Мене звати Софія Куценко, і я вдячна, що ви з нами. Більше новин шукайте на нашому Ютубі, Фейсбуці і Телеграм-каналі. Ставте лайки і приєднуйтесь до обговорень. Ми працюємо для вас.